Уночі 12 вересня Хмельниччину вкотре атакували російські шахеди. Як повідомив голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін, вночі наші сили ППО знищили 10 шахедів, вранці ще один. За його інформацією, внаслідок нічної атаки виникла пожежа на одному зі складів зберігання меблевої продукції. Травмованих чи загиблих під час пожежі немає, розповів Суспільному заступник керівника підприємства Юрій Прокопчук. За його словами, на момент атаки охорона перебувала в укритті. О 6:30 доповіла охорона, що внаслідок приходу шахеда на складі м'яких меблів виникла пожежа. Наряд МЧС був негайно визваний, хлопці виїхали з тушіння пожежі. Всі включилися, швидко локалізували пожежу, але збитки, на жаль, колосальні. Площа загоряння більше ніж 1500 квадратів. Відновлення не належить. Подальші дії, пожежники приїдуть, чергова машина буде ще чергувати, щоб не виникло знов загоряння. Подальші дії будемо розбирати завали, пробувати відновлювати. З м'яких меблів лишились лише пружини, тому що вони не горять, це металеві. Решта все вигоріло.